Це питання не виникло сьогодні. Це питання в плановому порядку розглядалося комісією відповідно до процедури. І був прорахований і економічний, і саме головне ефект для надання допомоги жителям міста. Це все робиться для того, щоб спростити, об'єднати всі служби, які потрібні для цього, щоб тернополяни могли отримати цей вид допомоги. А суть полягає в тому, що сьогодні прийшов термін виконання рішення виконкому. Згідно із рішенням виконкому міськради, Тернопільський центр профілактичних оглядів декартованих груп населення планують переселити із першого поверху першої поліклініки міста, що на вулиці Острозького, у приміщення третьої міської лікарні, яка на Дружбі. Там умови, стверджує Ростислав Левчук, в порівнянні з тими, де профілактичний відділ функціонує нині, не гірші. На тих площах успішно протягом останніх років функціонувало відділення денний стаціонар лікарні номер 3. Тобто жодних проблем тут немає. Всі працівники відділення будуть переміщені і прийняті там на роботу абсолютно на тих самих умовах. І відділення повноцінно буде функціонувати. Працівники профілактичного відділення першої поліклініки Тернополя ситуацію коментувати не хочуть. Втім, більшість із них проти переїзду. Принаймні, так стверджує колишній керівник цього відділу Богдан Фостаковський. Він вважає, це не на користь ні персоналу, ні відвідувачам. Велика проблема буде для людей добиратися. Так, третя міська лікарня, я кажу, шикарна. Але вона шикарна для того, щоб людина прийшла, лягла, полікувалася, або прийшла в денний стаціонар, зранку прийшла, а ввечері пішла. Але не на профілактичні огляди. 5 кабінетів в цьому відділі без вікон. Крім того, в цьому відділі всього-навсього 3 умивальники в кабінетах. Решта кабінети без умивальників. Це означає, що прийшла людина, лікар її оглянув, і не маючи де помити руки, не знаю, яким то чином, буде братися до другого пацієнта. Я не знаю, чи кому це буде приємно. Тим часом приміщення відділу профілактичних оглядів, що на першому поверсі правого крила першої поліклініки міста, уже запланували як центр надання адміністративних послуг Тернопільської міської ради. Серед них – видача дозволів, ліцензій і тому подібне. Таких послуг міськрада нині надає близько 90 видів. Сьогодні громадянам доводиться ходити мінімум по 5 приміщеннях. Вони розкидані по місту Тернопільської міської ради неодноразово для того, щоб ці послуги отримати. Все буде зведено в одне місце. Чому саме там, чому в центрі? Тому що є вимоги. Це має бути не більше вимога така, не більше 5 хвилин ходу, пішого ходу від зупинок автотранспорту. Центр надання адміністративних послуг має бути обов'язково в центрі. Він має бути обов'язково на першому поверсі. Площа має бути мінімум 400 метрів квадратних. Там не має бути східців. Я собі не уявляю, в одні двері будуть ходити хворі, і в одні двері будуть ходити люди, які працюють на першому поверсі як адміністратори. І люди будуть ходити здорові і хворі. Лікувальний заклад – то є лікувальний заклад. Наскільки мені відомо, в лікувальних закладах немає права бути, згідно чинного законодавства, ніяких інших установ, тільки лікувальні.